Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас. У студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. І, друзі, можете долучатися до нашої компанії, YouTube-канал «Суспільне Запоріжжя», наш офіційний сайт zp.suspilne.media. У Запоріжжі відкрилася інтерактивна виставка «You can Ukraine» – це екологія в мистецтві і смілива візуалізація екологічних проблем України. Виставка об'єднала навколо проблем довкілля не тільки митців, а й бізнесменів-активістів. Які експонати представлені, що вони демонструють, які шляхи вирішення екологічних проблем пропонують учасники проєкту «You can Ukraine». Шукатимемо відповіді разом із гостями студії, координаторкою проєкту «You can Ukraine» Наталією Сільковою та координаторкою виставки «You can Ukraine» Льоною Радченко. Вітаю вас, пані, в нашій студії. Вітаємо. Отже, пані, виставка «You can Ukraine» – це такий фінальний акорд екологічного, одноіменного екологічного проєкту, який стартував ще влітку. Насамперед, розкажіть про нього, у чому його суть і у чому його особливість. Сам проєкт реалізується безпосередньо у чотирьох містах. Це Мелітополь, Бердянськ, Запоріжжя і Херсон. І основна його мета – це підвищення рівня екологічної свідомості серед населення. Що передбачає взагалі цей проєкт? Тобто ми для того, щоб змінити трохи ситуацію, намагалися включити в проєкт різні напрямки. У тому числі, як ви вже сказали, це робота з бізнесом. І були проведені воркшопи, були проведені тренінги саме щодо реалізації екоініціатив в уже працюючому бізнесі. Тобто це не були якісь проєкти, які мали велике фінансування або ще щось. Тобто це саме не екологічний бізнес як такий, тобто це не сміттєпереробні заводи або ще щось цього плану. Це звичайні бізнеси, там сфера послуг, будь-що, в які можна втілити ту чи іншу екологічну ініціативу. Акцент робився на тому, що ці ініціативи не мали бути дуже дорогими. Після воркшопів ми проводили конкурс для представників бізнесу, але з обов'язковою умовою щодо співпраці з громадськістю для реалізації якихось ідей. І максимальна сума гранту в межах цього конкурсу – це було 5 тисяч гривень. Тобто це та сума, яку може дозволити майже кожен бізнес для того, щоб потрохи змінювати ситуацію. Окрім того, розповідали про ті переваги, які отримає бізнес, коли буде втілювати ці ініціативи. На конкурс було досить багато заявок, як для першого разу, як для першого кроку. І в кожному місті це був окремий такий конкурс. І у кожному місті були свої переможці. Тобто загалом по чотирьох містах ми отримали 20 екоініціатив, які будуть підтримані. Чому саме ці міста? Якщо Бердянськ, Мелітополь, Запоріжжя, зрозуміло, наш регіон, а Херсон? Херсон – це південна частина, і, в принципі, проєкт USAID працює також в цих містах, і виходить, що це різні напрямки діяльності, які спрямовані у тому числі на підвищення громадської активності, на підвищення громадської свідомості. І екологія в даному контексті – це теж один із елементів для підвищення громадської активності. Чотири міста, в інших містах, виходить, немає екологічних проблем? Є. Екологічні проблеми є всюди. А чого вони тоді проігнорували конкурс, проєкти, чи чого вони не долучаються до цього проєкту? Було визначено одразу саме ці чотири міста, бо насправді проєкт дуже стислий за терміном, він лише 4 місяці, і за 4 місяці провести там в 10 містах конкурси, воркшопи, виставки, це фізично неможливо. Але це такий старт, стартап навіть свого роду, завдяки якому можна показати, яким чином рухатися далі і що можна втілювати там задля і підвищення екологічної свідомості, задля підвищення громадської активності. Тобто це такі приклади, кейси для подальшого використання. Тобто кейси наступного року теж очікуються? Сподіваємось.
Ви зазначили, що у кожному місті відбувалися воркшопи, де містяни дізнавалися, як локально можна вплинути на екологічну ситуацію. От, зокрема, на цьому давайте зупинимося. Які шляхи вирішення екологічних проблем вбачають учасники проєкту? Щодо саме вирішення екологічних проблем, у кожному місті були проведені ще воркшопи щодо розробки адвокаційної кампанії, саме для вирішення проблем. Тобто роль громадськості у цьому – це саме активізувати населення, показати, актуалізувати проблему і знайти шляхи, що адвокаційна кампанія саме спрямована на системні зміни. Тобто це не те, що там тут є сміття і треба його прибрати. Тобто це не про адвокацію і це, ну, локальне вирішення проблеми, так, але сьогодні ми прибрали це сміття, на завтра воно знов з'явилося. Коли ми говоримо про адвокаційні кампанії, це трохи про рух на майбутнє, тобто це про стратегії вже. І у кожному місці громадськість разом з бізнесом, при цьому, вибирали ті проблеми, які є найбільш актуальні, і розробляли саме план, яким чином зробити так, щоб системно внести якісь зміни. Тобто або це в якісь рішення місцевої ради, або в якісь положення, або, мабуть, треба розробити якусь програму. Хоча у Херсоні, наприклад, у нас була розроблена адвокаційна кампанія щодо припинення будівництва ГЕС, бо громадськість дуже незадоволена цим, і їх не спитали, і говорили про те, що які шляхи взагалі є для того, щоб принаймні проконсультувалися з громадою, почули громаду. І подібні кейси є на Західній Україні, і організація зв'язується з громадськістю того регіону для того, щоб зрозуміти, що буде більш ефективним. Ви зазначили, що було подано дуже багато проєктів на участі, реалізують лише 20. Так, лише 20, переможці. І на кожного з них по 5 тисяч гривень будуть виділяти. Розкажіть, або зупиніться просто на декількох із них, які будуть реалізовані вже найближчим часом. Було подано близько 70 проєктів, 20 переможці. Було дуже багато таких подібних проєктів, про які в принципі ми розповідали. Навіть серед переможців, якщо робити певну градацію, певну пріоритизацію, то було дуже багато проєктів саме на встановлення тубусів для використаних паперових стаканчиків. Тобто це зазвичай були кав'ярні, якісь організації, офіси, яких розташовані там у центрі міста, де люди там ходять з кавою, їм потрібно десь залишити цей стаканчик. Багато проєктів було щодо встановлення велопарковок. І, до речі, у Запоріжжі теж один з проєктів – це саме встановлення велопарковки. Було дуже багато проєктів стосовно встановлення датчиків вимірювання якості повітря. По батарейках збиранню та утилізацію це теж було таких серед багатьох проєктів, таке зустрічали. Але у нас було два проєкти, які такі дуже оригінальні і про які більше ніхто не говорив. Це у Бердянську. Один з них – це створення екотуру. Спершу буде протестована, так би мовити, на учнях, на школьниках, школярах. І передбачає певні квести інформаційні щодо сортування сміття. Але подалі планують, що будуть долучатися і дорослі, а не тільки на дітях все це будуть, для дітей все це будуть проводити. І другий проєкт – це друге життя шкільному зошиту. Тобто це переробка використаних зошитів і створення з них блокнотів, причому із залученням учнів у тому числі. Щоб діти не тільки здавали та отримували, а ще й долучалися, і щоб щось виробляли самі. Тобто вони віддають свої зошити і потім отримують як результат собі якісь там речі, наприклад, блокноти. Пані Льона. Я ось ще хотів запитати щодо проєктів співвідношення. Це 5 проєктів на кожне місто, чи деякі міста отримали більше, дехто менше? У нас вийшло так, що в Бердянську у нас 4 проєкти, у Мелітополі і у Запоріжжі 5, у Херсоні 6. Тобто це, у нас не було таке, що
ми маємо обов'язково, там подадуть 5 проєктів, всі 5 виграють. Тобто все одно це був конкурс. І якщо у Херсоні, наприклад, було подано 20 проєктів, і дуже багато було таких, які дуже хотілося підтримати, але ну, все ж таки ну, намагалися більш-менш рівномірно все робити, тому ми не могли підтримати 10 проєктів, хоча ну, дуже багато дійсно було класних. Тому там 6 у Запоріжжі, у Мелітополі по 5. За яким принципом обирали переможців? Обрали саме за ідеєю. Друга обов'язкова вимога була – це саме співпраця з громадськістю. Причому співпраця – це не значить, що там просто прописано, що є громадська організація «Партнери». Має було чітко розписано, що вона буде робити в межах цієї ініціативи. До того ж, був опис проблеми, і ми мали зрозуміти, наскільки людина взагалі розуміє, навіщо їй поставити велопарковку, тобто тому що це просто модно, чи це дійсно буде корисно. Розташування і кількість залучених людей. Тобто, звісно, ті, хто залучають більше людей до цієї ініціативи, вони мали перевагу. Пані Льоно, ви кураторка, координаторка виставки «You Can Ukraine». Розкажіть, будь ласка, і ця виставка стартувала вчора, до речі. Розкажіть, будь ласка, про неї докладніше. Які експонати представлені, скільки їх там і хто долучився до цієї виставки? Так, ми привезли 7 інтерактивних арт-стендів. Всі вони унаочнюють певну екологічну проблему, яка є в Україні, зокрема в Південному регіоні. У нас є стенд про браконьєрство, у нас є стенд про одноразову упаковку, у нас є стенд про поліетиленові пакети, у нас є стенд про фосфатні порошки, у нас є стенд про металевий пил, який у нас усюди. Отже, ті, хто прийдуть на виставку, вони все можуть це побачити. Це певний візуалізований арт-об'єкт, і це цікаво, тому що до цього ті екологічні акції, екологічні виставки, які я бачила, вони не були арт-виставками. Отже, це як такий самостійний навіть витвір мистецтва кожний стенд, я би так сказала нескромно. Проте, окрім того, що люди можуть побачити цю проблему, як ми її візуалізували, як ми хотіли її донести до людей, окрім цього, вони ще на кожному стенді можуть прочитати статистику по цій проблемі. Вона вся взята із офіційних джерел, ми працюємо лише з офіційними джерелами, отже, нічого не вигадуємо, не перебільшуємо, не зменшуємо жодних фактів. І коли вони побачать цю статистику, вони можуть щось для себе розкласти по поличках. І окрім того, ще на кожному стенді є інформація, як з цією проблемою ми можемо боротися, якщо можна так сказати, тому що дуже часто люди що кажуть, це проблема глобальна у всьому світі чи там у всій Україні. І я один, що я можу зробити, якщо у нас на законодавчому рівні у нас немає сортування сміття, наприклад. Ну, що я можу зробити? Проте ми даємо ці шляхи. Отже, коли людина приходить, вона по кожній проблемі бачить, що саме вона одна може зробити. І це дуже легкі кроки. Там не прописано, знаєте, нічого такого там дорогого або де треба прикладати максимум зусиль. Ні, це все реально, все доступно, і мені здається, це так само дуже класно. І ще, окрім цього, на кожному стенді є мапа України, де позначені громадські організації у кожному регіоні, які опікуються і займаються саме вирішенням цієї проблеми. Отже, до цих громадських організацій людина може звернутися, вона може отримати підтримку або запропонувати свою допомогу у чомусь. Отже, відвідавши нашу виставку, людина отримує максимум інформації. Окремою локацією у вас там є і де розповідається про небезпеку фосфатів, так? Так, так. Що саме там, розкажіть? Це наш такий інтерактивний стенд, який є водночас і фотозоною, це пральна машинка, взагалі стенд називається «Нещадне прання», і з одного боку там є отвір із пральним порошком, який можна крутити, і з одного боку написано, що це пральний токсин номер один порошок, великими літерами слова «шок», і з іншого боку, скільки тонн фосфатів було викинуто минулого року до Дніпра. Оскільки ну, ні для кого не секрет, проте мало хто про це знає, що у нас до Дніпра потрапляє ну, 70% фосфатів. Наші очисні споруди, вони застарілі, вони не відловлюють ці фосфати, і воно все йде до Дніпра. Що таке фосфати? Один грам фосфату – це десь 5-6 кілограмів синьо-зелених водоростей. Ми з вами дивимося, чому у нас у травні вже цвіте Дніпро. Ніколи такого не було. Проте ми з вами всі споживаємо фосфатні порошки. І ми хочемо над цим стендом донести, що, друзі, у нас вже є ці безфосфатні порошки. Ось вони про вже... це у нас є навіть коментар. Так, давайте його послухаємо і продовжимо тему. Це коментар «Екосенсу» ініціаторки челенджу «Дніпро без фосфату» Тетяни Жавжарової про небезпеку фосфатів.
фосфати шкідливі для річки. А ті мийні засоби, ті порошки, якими ми перемо, потрапляють у каналізацію. Разом із стічними водами виливаються у Дніпро. Жоден водоканал в Україні не має очищувальних установок, які очищували би від фосфатів. Тобто все це потрапляє у річки. Того кожного року ми бачимо цвітіння Дніпра, яке посилюється, бачимо загибель риби. Дніпро – це єдине джерело питного водопостачання для запоріжців. Тобто всі запоріжці п'ють воду з Дніпра. І яку ми її туди вилили, ну, фактично ті самі фосфати знову-таки потрапляють до наших чашок. Нам потрібно пити ту воду, яку тільки що нещодавно була в пральній машинці. Ну, нікому це не перейде до думки, правильно? Досить просто відмовитися у побуті від порошків, які містять фосфати. Не чекати, поки держава заборонить, наприклад, в Європейському Союзі заборонено або обмежено використання фосфатів у мийних засобах, у пральних порошках. Тому, наприклад, якщо ви купуєте з Європейського Союзу порошки створені, то, можливо, ви вже їх купуєте екологічні в Україні. Але не звертайте на це увагу. Звертайте, будь ласка, увагу, вибираючи порошки. Зараз у будь-якому супермаркеті є ті, що не містять фосфатів. Або написано «без фосфатів», або дивіться на етикетці на виробника, щоб там не було цього складника. Це був коментар голови громадського об'єднання «Екосенс», ініціаторки челенджу «Дніпро без фосфатів» Тетяни Жавжарової. Отже, пані Альоно, саме про це все можуть дізнатися і відвідувачі під час виставки. Так, До речі, виставка стартувала вчора. Наскільки зацікавлені, наскільки активно відгукнулися громадяни? Що вже можна сказати за результатами вчорашнього дня? Ну, справа в тому, що вчора була презентація, було відкриття, і тому людей було досить багато, наскільки нам дозволяють сьогодні наші нові ковідні норми, так? Проте, тобто, я не можу сказати, що цей день можна вважати взірцевим. Я думаю, що п'ятниця, субота і неділя буде ще більше людей. Ось, тому я можу сказати, що вони дійсно зацікавлені, проте зараз аналізу зробити, де, у якому місті вони були зацікавлені більше, я не можу. Я зможу сказати лише у неділю. Щодо проблем, на вашу думку, яка найактуальніша поки що проблема в нашому регіоні, ну і, власне, в Україні? Ну, я б сказала, це повітря, звичайно. Склад, стан нашого повітря, тим, чим ми дихаємо. У нас на стенді є статистика ВОЗ офіційна щодо смертності, що спричинена саме цими чинниками. Ось, і це, звичайно, для Запоріжжя найголовніше. Ну, так само і фосфати, і так само і скорочення питної води, тому що мало хто знає, що у нас вже дефіцит питної води на людину. Отже, там дуже багато актуальних проблем. Протягом виставки відбудеться інтерактивна вікторина, і найцікавіші, найактивніші учасники отримують якісь подарунки. Можливо, трошки заінтригуємо слухачів, щоб більше долучалися. Так, так, звичайно, на кожній локації люди можуть взяти участь у нашій ековікторині. Для цього їм треба просто уважно читати стенди. На кожному стенді є відповідь на ті питання, що є у вікторині. Отже, людина, коли ознайомилася із всією інформацією, підходить до нашого столику волонтерів і там може заповнити цю анкету. Якщо вона правильно відповіла на 7 питань, вона отримує екоприз, вона може його обрати. Це бамбукові зубні щітки, це губки натуральні з люфи або з джуту, і також зростаючі олівці. Подарунків всім вистачить? Так, подарунків вистачить всім. Ще у нас можна цю ековікторину проходити онлайн. Так що... Де саме і як? Можна долучитися на сторінці Instagram і у Фейсбуці You Can Ukraine вести. І у нас ще на презентаційному банері так само є QR-код, за яким так само можна її пройти. Пані Наталю, місцеві активісти після навчання разом з експертами проєкту зможуть проінспектувати муніципальні екологічні програми та зможуть і зробити дорожню карту для співпраці з місцевою владою. Розкажіть про цю дорожню карту і яка її буде подальша доля, наскільки вона буде дієвою у вирішенні цих всіх таких глобальних питань? Щодо дієвості, це, мабуть, навіть питання не тільки до нас. По Запоріжжю, якщо брати, зокрема, під час воркшопу, причому у нас була така дуже цікава ситуація, коли в інших містах більше над адвокаційними кампаніями працювала саме громадськість, у Запоріжжі була активно долучена і бізнес-структури, і громадськість. Ну, і для мене це було таке невелике відкриття, бо
коли бізнес починає бути дуже зацікавленим в цих проблемах, то це вже великий крок вперед. І теж трохи на моє здивування, але у Запоріжжі була визначена як одна з проблем, яку можна вирішити на локальному рівні, це безпосередньо поводження з твердими побутовими відходами і сортування сміття. Виявилось, що у Запоріжжі є програма, ухвалена ще 2018 року, яка передбачає певне фінансування, і відповідно за цією програмою протягом 2 років вже мало бути щось зроблено. Але щось дійсно було зроблено, але це дуже щось. Так, тобто це далеко до виконання, зважаючи на те, що там до кінця програми залишився лише рік. Але саме відпрацювали покроково, що потрібно зробити, щоб хоча б ця програма почала працювати. І, ну, зважаючи там на певні кроки саме адвокації, це і актуалізація проблеми, і це подання через представників депутатського корпусу змін до програми і так далі. І тут було, ну, теж такий цікавий момент, коли не тільки громадськість готова була йти до депутатів, вносити зміни, а навіть представники бізнесу готові були долучити своїх юристів для того, щоб прописати це таким чином, щоб воно дійсно працювало, виходячи з там законодавчих норм і так далі. Тобто буде сподіваємося, що буде все ж таки впроваджена ця адвокаційна кампанія до кінця, що дійсно будуть зміни хоча б на рівні цієї програми. Це знов таки дасть певний приклад для того, щоб вирішувати у подальшому подібні проблеми або навіть і проблеми в інших галузях для того, щоб щось змінювалося. Коли вже будуть оці перші результати? Не коли ви сподіваєтеся, що все ж таки перші результати за адвокаційною кампанією чекати за місяць? Це, ну, малувати. Дуже нереалістично, скажімо так. Зважаючи на те, що, ну, знов таки адвокаційна кампанія будується перш за все на залученні великої кількості людей. Поки люди самі, ну, усвідомлять, що це дійсно проблема, що дійсно потрібно щось змінювати, одна, дві, три людини-активісти нічого зробити не зможуть. Це однозначно. Тобто тут можуть бути там якісь петиції, але знов-таки треба зібрати певну кількість голосів. Тобто, ну, якщо за півроку, ну, це буде дуже швидко. Але, ну, зазвичай адвокаційні кампанії роками тривають. Тобто, ну, як ви, вийде, в залежності. Ви потім похизуєтеся і прозвітуєте, що вже якісь певні зрушення є. Ну, ми то вже не прозвітуємо, тобто, ну, це не наша перемога, скажімо так. Тобто, ми зробили перший крок, але, ну, робимо не тільки ми. Тобто, у нас є експерти, які долучаються відповідно до вирішення цієї проблеми. Але у нас є дуже багато активних людей, які готові самі щось робити. Їм потрібна певна підтримка і моральна, в тому числі і професійна експерт. У нас залишається 1 хвилина. Давайте тоді наостанок ще зазначимо про виставку, де її можна побачити. Ну і, власне, мотивація, задля чого потрібно прийти і що люди дізнаються цікавого. Нашу виставку можна відвідати до 11 жовтня, до 6 вечора. Вона буде стояти, чекати на усіх відвідувачів. Я думаю, що ця виставка, вона буде цікава кожному. Ну, незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від якогось інтелектуального розвитку чи ще чогось, я просто всіх запрошую до нас. Тому що дуже багато хто прийшов, побачив і сказав, а ми навіть цього не знали, чи ми не замислювалися. Коли ти все це бачиш разом, це справляє дуже глибоке враження. Я запрошую вас всіх. Це красиво і інформативно, тому варто. Дітей варто приводити? Звичайно. Так. Ну що ж тоді, друзі, долучайтеся до екологічних акцій, долучайтеся до екосвідомості своєї і, власне, всіх ваших рідних, ну і не і пам'ятайте, що все залежить від нас, не тільки від влади або ще від когось. Так, з вами були Олександр Пашненко, Елла Філоненко і наші гості. Це координаторка проєкту UKN Ukraine Наталія Селюкова та координаторка виставки UKN Ukraine Льона Радченко. Ми говорили про екологічний проєкт та інтерактивну виставку, яка демонструється нині на площі Маяковського, і всі можуть до неї долучитися. А ми почуємося та побачимося на Суспільному. У студії працювали Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Ключові події, актуальні теми регіону.
Думки експертів. Відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».